Наприкінці серпня Нестор Шуфрич очолив комітет Верховної Ради з питань свободи слова. І ОПЗЖ-опець навіть щось там борсався. Засуджував обшуки Суспільного, вимагав вибачень від Мендель. Але, по суті, все скотилось до того, що ми і очікували. Стіною став на захист лояльного до кума Путіна телеканалу. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні Вестюей поділяться ще такими історіями. Депутати від «Слуги народу» продовжують колоти дрова. Ми розібралися, для чого Том Круз зустрічався із Зеленським. Днями на київських вулицях помітили Тома Круза. Голівудська зірка спустилась у столичне метро. Прогулялась мостом Кличка і навіть зустрілась із президентом Зеленським. Для чого ж завітав актор до України і чому його приймали на найвищому рівні? Намагались розібратись Вести.ua. В Україну приїхав Том Круз. Днями зіркового гостя помітили у київській підземці та на столичних вулицях. Ну а згодом актор прогулявся з братами-кличками пішохідним мостом і навіть зустрівся із президентом Зеленським, який, як з'ясувалось, і запросив його в гості. Українці ж, звісно, одразу кинулись гадати, яка мета приїзду Круза і чому його приймали на найвищому рівні. Ну, з одного боку, все логічно. Американський президент нещодавно зустрівся із українським актором, а тепер український президент зустрічав у себе американського. Це якийсь бред. Ну, не бред, а Том. Але дійсно, щось тут не клеїться. Можливо, звісно, що адепт саєнтології Круз приїхав із почесною місією – вручити Зеленському Томос ще й від своєї церкви. Адже всі знають, що… Томос для нас – це фактично ще один акт проголошення незалежності України. Ну і зрештою, аби не тільки Порошенко своїми досягненнями на релігійному фронті вихвалявся. Але й Томоса від Тома Зеленський не дочекався. Лишився останній варіант – військова співпраця. У пана Круза, подейкують, був потрібний Україні досвід. Але й тут все обламала формула Штайнмаєра. Зрештою, Володимир Зеленський сам розвіяв усі чутки. Радий вітати у Києві актора, режисера і просто талановиту людину – Тома Круза. Запросив його до України, щоб він на власні очі побачив, скільки у нашій неймовірній країні цікавих локацій для створення кіно. А яке кіно зніматиме Том Круз в Україні, довго гадати не доводиться. Особливо, якщо врахувати зовнішню схожість актора із нашим президентом. Новий сезон «Слуги народу». Ну а далі схема відкатана. Вибори у Штатах на носі, процедуру імпічмента Трампа вже розпочали. Того й дивись, ще один президент-актор у світі з'явиться. От, щоправда, є одне надзвичайно важливе вміння, якому Крузу доведеться повчитись у Зеленського. Бо без нього президентом йому ну ніяк не стати. Хочу нагадати вам, що у Вести з'явився свій YouTube-канал, тож бігом підписуйтесь. Багато хто сумнівався, чи потягне Нестор Шуфрич керівництво комітетом з питань свободи слова. Але дарма. Нестор і вибачень від Мендель вимагає. І обшуки на Суспільному критикує, і захищати журналістів обіцяє. Але поки заступився хіба за залежний від Медведчука телеканал. Та ще й влаштував дуже дивний перформанс. На перший погляд, Нестор Шуфрич дуже сильно і несправедливо страждає. Здавалося б, гамселять нещасного почому дарма, але насправді луплять заслужено, бо Нестор любить дрочити інших. Березу спровокував, коли здер з трибуни плакат про Медведчука. В Одесі разом з дружком Миколою Скориком теж явно напрошувалися. Я говорю з вами. Поговори. Да, говорю. Поговори, удар мене, Сережа. А при чому нас... Словом, дрочитися Нестор дуже і дуже сильно любить. І саме через любов до цієї справи час від часу страждає. Напевно, через дивні уподобання якось непокоїлися регіонали. Колеги перевіряють голову регіонала Шуфрича. Тепер коло соратників дещо змінилося, але проблеми, схоже, ті самі. В такому вигляді Іванович прийшов до Верховної Ради. Навіть Медведчук не оцінив. Він бо розуміє, що така провокація навряд мине безслідно для обох. Так, думаєш, з кого почнемо? Насправді, таким чином Шуфрич протестував проти так званих утисків свободи слова. Наступом вважають позбавлення ліцензії ретрансляторів 112-го каналу. Колеги з іншого каналу Медведчука також підтримали свободу. Свободу нести прокремлівську пропаганду одразу з трьох телеканалів, які належать куму Путіна.
Колеги перевіряють голову регіонала Шуфрича. Найкращу відповідь колезі підготували нардепи від «Голосу». Але краще трохи підправити. Медведчук, ПНХ. Минулого тижня конфлікт в Міністерстві охорони здоров'я вийшов у публічну площину. Працівники МОЗ написали відкритого листа, де поскаржилися. Нове керівництво змушує їх писати заяви на звільнення. Офіційна версія міністра – йдеться не про звільнення, а про атестацію, яку пройдуть не всі. Але суті справи це не міняє. Є вже нові претенденти, які займатимуться охороною нашого з вами здоров'я. Коли з Кабміну пішла Уляна Супрун, у деяких категорій населення розпочалося справжнє свято. Ці люди повернулися до давніх вірувань – не мочити манту, лікуватися перекисем водню та інших речей. На посаду заступника міністра охорони здоров'я претендує одеський блогер, який виступає проти щеплень. Іншими словами, це Луї Пастер – видатний вчений. У його честь названо метод пастеризації. Його ім'я присвоїли Інституту мікробіології, кратеру на місяці, його зображення розміщували на грошах. А ще Пастер винайшов вакцини від сибірки та сказу. А це Сергій Дібров, який півтори століття після цих винаходів бореться з вакцинацією і може стати в Україні замміністра. Власне, сама міністерка Скалецька називає інформацію неправдивою. Це фейк. Як мені стало відомо, капусники шукають по всій країні одіозних осіб, щоб створювати фейки про їх можливе призначення. Фейк чи не фейк, але в реєстрі НАЗК є декларація, де чорним по білому пише Дібров – претендент на посаду замміністра. Зрештою, чому б і не спробувати лікуватися якось по-іншому? По-перше, відмовитися від вакцинації. Далі можна в міністерство перевірені кадри викликати. Юлія Володимирівна за допомогою Таміфлю «що хочеш вилікує». Ще одним прекрасним замміністра може стати Дмитро Гордон. Медичного приладу, золота піраміда, надівали на голову, тримали так певний так. час, тому що піраміда – це енергія форми. Чи депутат Михайло Радуцький, учасник битви екстрасенсів. Якщо ж відмовлятися від досягнень науки в інших галузях, то й Міністерство сільського господарства буде боротися з посухами, як у старі часи, за квітки Основ'яненка. Міністром фінансів, без сумніву, потрібно ставити Андрія Слюсарчука, більш відомого як доктор Пі. І з Міністерством закордонних справ упорається хіба що уродженець Хмельниччини Кашпіровський, зміцнить позиції України на перемовинах у Мінську. Ну і звісно ж, куди без Віри. Що стосується Томаса? Новий Томос впише Марія Деві Христос. Вона до Бога має приблизно таке ж відношення, як антивакцинатори до охорони здоров'я. Зняття депутатської недоторканності. Таку обіцянку давало не одне скликання депутатів Верховної Ради. І от нарешті це наче сталося. Місяць тому назбирали голосів, щоб недоторканність зняти. Правда, там є ще нюанс у кримінально-процесуальному кодексі. Тож, доки до зняття недоторканності на ділі ще далеко, дехто продовжує користатися і депутатськими привілеями. Будемо відвертими, Микола Тищенко не надто інтелектуальними здібностями виблискує. Він не знає, за якого міністра охорони здоров'я голосував. Хто в нас міністр охорони здоров'я? Плутає слова. Це знаменитий крокодил чай. Іноді миє руки в унітазі. Коля! І землю. Не вміє спілкувати з журналістами. Хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви? Оскільки кожна фракція має своїх бодігардів, то Тищенко саме таку функцію мав би виконати у «Слузі народу». Тут і його минуле мало б бути в нагоді. Ніколай Тищенко в прошлом – кримінальний авторитет з оболоні. І сьогоднішнє. Ти взагалі ресторатор-депутат супергероєм себе позиціонує. Тільки от Супермен облажався.
Він попросив захисту поліцейських від цього. От одна жінка, от вторая. Можна розібратися? Можна народного депутата, поки ще у нас є право бути народними депутатами? Не толкати мене в спину і не хватати мене за руку. Ви можете розібратися? Я вам розібратися. Розібратися, я прошу. Я прошу, щоб мене не толкали. Доторку жінки. Ситуація майже аналогічна до історії з Шуфричем. Але ні, слуга народу виявився найсмішнішим симулянтом, який пережив ще смішніший замах на життя, ніж оцей персонаж. Хіба що жінки взяли його за слабе місце, тобто за... Закусєніць. Або ж торкання до супермена було таким сильним, що за кадром ми просто не помітили супержінки. Та найбільш схоже все на те, що еволюція Тищенка – це авторитет у 90-х, який за 20 років перетворився на депутата непорозуміння. І пишіть нам на нашу електронну пошту vst.ua@ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!